Військові літаки Сполучених Штатів здійснили розвідувальні польоти над Кримом. Про це повідомляють західні авіаційні ресурси. За їхніми даними, стратегічний безпілотник Військово-повітряних сил США проводив розвідку біля лінії розмежування на Донбасі, а тоді декілька годин курсував вздовж усього кримського узбережжя. Також відомо, що патрульний протичовновий літак, який вирушив з авіабази Сігонелла на Сицилії, виконав політ на захід і південь від Криму. Перший цьогоріч рейд літака ВМС США біля півострова відбувся 1 січня.